В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Тристоронню угоду про співпрацю планують підписати 14 липня у Рівному між представниками ООН, обласною радою та облдержадміністрацією. За словами заступника голови облради Олександра Чуприни, поки що невідомо, на яку саме суму завдяки їй може розраховувати Рівненщина. Україна ж загалом отримає 17 мільйонів євро. За минулі 4 роки завдяки реалізації першої частини програми розвитку ООН наша область отримала 4 мільйони євро на соціальний розвиток громад. За ці гроші було капітально відремонтовано дитячі садочки, замінено вікна у школах, встановлено автономне опалення. Що сюди включено? Охорона здоров'я, енергозберігаючі технології, природні ресурси і так далі, екологія, защита і тому подібне. І особливо мене порадувало, і я порадувався, що включені створення сільськогосподарських кооперативів. Як дбатимеш, так і матимеш. Лише провівши вапнування кислих ґрунтів, вчасно засіявши поля елітним насінням, удобривши та піджививши рослини, можна сподіватися на хороші врожаї. Наочно пересвідчитись у цьому мали можливість керівники районних управлінь сільського господарства та голови сільрад області, які побували на традиційному дні поля. Цього року його провели у Рівненському районі на базі Інституту агропромислового розвитку. Чим відрізняються елітні поля від звичайних, бачила Галина Баранчук. Понад 30% орних земель області є кислими. На них, кажуть науковці, без вапнування виростити врожай не вдасться. Особливо актуальною ця проблема є для північних районів Рівненщини. Але для проведення такої хімічної меліорації потрібні чималі кошти. Спочатку слід виготовити документацію, потім закупити та доставити вапно. Аграрії кажуть, такі роботи можна проводити, лише об'єднавши зусилля декількох районів. Район такої кількості ж не може замовити. Якщо будуть ще наші райони, Володимирецький, там другі райони, не замовляти, то можливо буде ми. Вапнування потрібно проводити раз на 5 років. Обробка 1 гектару коштує близько 1000 гривень. Підставити плече селянам пропонує обласна влада. Для того, аби отримати допомогу, селяни мають подбати про виготовлення відповідних проєктів. Ми доручили головам районних адміністрацій, звернулися до голів районних рад і сьогодні запросили сільських голів для того, щоб вони цю проблему в себе вирішували на стадії виготовлення проєкту. А вже фінансування ми передбачимо. А ще учасникам Дня поля показали, як терміни посівів, вчасне внесення добрив та правильна обробка ґрунту впливають на ріст і розвиток сої, гречки, жита, картоплі. Вперше долучились до практичних занять і сільські голови. Кажуть, тепер буде про що розповідати своїм землякам. Дуже доцільно, щоб таке всі сільські голови бачили, і тоді голова зможе передати там селянам, що як технологія, бо від цього дуже залежить врожайність. За тиждень такий день поля проведуть для агрономів усі форм власності. Це буде, кажуть чиновники, своєрідним показовим уроком для підготовки до нового сільськогосподарського року. Галина Баранчук, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День». Наркоманія молодша, констатують фахівці. Нині на облік обласного центру психічного здоров'я населення перебуває майже 1500 хворих на наркоманію. Із них майже 90% – люди віком до 35 років. До того ж, офіційна статистика не враховує курців марихуани. З нагоди Всесвітнього дня боротьби зі зловживанням наркотиками та їх незаконним розповсюдженням, сьогодні в обласному центрі здоров'я відбувся круглий стіл. Побував там і Роман Свирида. Олександр Муляр перебував у залежності від ін'єкційних наркотиків упродовж 5 років. Втім, зумів себе перебороти і вже 10 років живе без наркотиків. Каже, останні здаються хорошими лише спочатку. Пізніше ж він приводить до тяжкої залежності, до деградації фізичної, духовної, моральної, немає ніяких абсолютно цінностей. І коли в тебе стоїть вибір вкрасти щось або повести себе морально, але залишитися без дози, це навіть не вибір для наркомана. Обов'язково він вкраде. Нині Олександр допомагає повернутися до нормального життя й іншим. Проводить роз'яснювальну роботу у школах та в молодіжному середовищі. Ми стараємося поговорити їм про те, що це таке наркотик, показати їм іншу сторону цього так званого кайфу. І для того, щоб вони побачили дійсно реальне життя людей, які або ж померли вже від наркотиків, або які зараз перебувають в залежностях.
За офіційною статистикою, нині в області на обліку знаходиться майже 1500 залежних від наркотичних речовин. Більше 300 із них ВІЛ-інфіковані, ще 500 хворі на СНІД. І це не враховуючи тих, хто вживає марихуану. Адже такі наркозалежні найчастіше не стоять на обліку. Загалом, констатують медики, вилікувати наркомана від залежності справа надзвичайно непроста. Успіх, звичайно, невисокий. Лікується успішно десь 4,5-5% тих, кого ми за 5 років знімаємо з обліку. Ну і смертність також висока, вона майже дорівнює успіху лікування. Правоохоронці, котрі протидіють розповсюдженню наркотичних речовин в області, констатують, найпопулярнішими сьогодні є метамфетамін та марихуана. Задокументовано з початку року приблизно 250 злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків. До кримінальної відповідальності притягнуто 145 осіб. Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День». Їм залишився рік до повноліття. 23 червня бійці спецпідрозділу А Служби безпеки України відзначають 17-й день народження. Цей підрозділ виконує максимально небезпечні місії, і основна його функція – протидіяти терору. Щодня бійці Альфи тренуються, стріляють, стрибають з парашутом і глибоко пірнають. Усе для того, щоб дати відсіч будь-яким злочинцям. Обличчя цих людей показувати по телевізору не можна. У бійців невидимого фронту хлопців зі спецпідрозділу «Альфа» свято – 17-й день народження підрозділу. На них покладені завдання із протидії терору, захист учасників судочинства та правоохоронців. Служба у цьому спецпідрозділі потребує неабиякої підготовки, кажуть самі альфівці. Навіть якщо в області злочинне затишшя, вони щодня тренуються, аби бути напоготові і в будь-який момент у всеозброєнні виконати наказ. Підрозділ постійно займається як фізичною, так і тактичною і вогневою підготовкою. Постійно тримає себе у тонусі. Постійні сильні фізичні нагрузки, так як підрозділ як пригає з парашутом, так і ходить під воду на глибокі глибини. За 17 років у «Альфі» лише невелика частина бійців звільнилась у запас. Свої обличчя від телекамери вони вже можуть не приховувати. До річниці підрозділу ветерани повправлялись у кульовій стрільбі, щоб перевірити, які навички ще лишились після років служби. Перший керівник спецпризначенців Микола Коваленко пригадує, він та його хлопці провели кілька сотень операцій. Багато вилучено зброї, вибухівки. Повернуто коштів, були присікання діючих організованих злочинних угруповань. Вперше в Україні в 1997 році була затримана і потім засуджена на строки від 7 і далі років групіровка в складі 4 чоловік, яка сіла за статтею «Бандитизм». До 17-ї річниці спецпідрозділу діючі співробітники та ветерани зіграли товариський матч з волейболу. Перемогу в поєдинку з рахунком 3-2 здобули останні. Іван Марчук, Денис Коломись, інформаційна програма «День». Верхи та на возах. У такий спосіб рівненські козаки вирішили подолати шлях від Рівного до Берестечка. 360 років тому між селами Пляшева та Острів відбулася найбільша битва за усю визвольну війну між військом запоріжським Богдана Хмельницького та утричі чисельнішою армією Речі Посполитої. Через зраду союзників татар вона завершилася поразкою козацького війська, проте змусила обидві сторони укласти Білоцерківський договір, у наслідок якого майже на рік настало перемир'я. Сьогодні заповідник козацької могили став місцем паломництва усіх, хто шанує свою історію та пам'ятає про подвиги предків. Разом зі святотцем у дорогу до Берестечка козацьку дружину проводжав і Володимир Струс. Ніколи і ніде! Слава Україні! Слава! Сам Богдан Хмельницький у виконанні заслуженого артиста України Олексія Заворотнього проведжає рівненське козацтво на Берестечку. Як і належить, відчайдух у довгу дорогу благословляє священник. Останні приготування і маленьке військо вирушає на місце битви, у якій 360 років тому полягло майже 30 тисяч козаків та селян. Досить багато учасників, там по 100 тисяч з обох сторін було, і все-таки козаки перемагали битву. Якби татари не зрадили, то... У чому значення цієї битви для українського народу? Приклад героїзму, боротьби за волю, за Україну.
Увесь шлях з Рівного до Берестечка козаки долатимуть, як і їх предки, верхи та на підводах. Аби не заганяти коней, вирішили перехід робити з відпочинком. Похідний табір розіб'ють під Млиновом, а на позиції до П'яшової дістануться вже п'ятничного надвечір'я. У заході задіяно 30 людей, 6 коней та 3 підводи. Козакам доведеться проїхати 85 кілометрів до Свято-Георгіївського монастиря. Через Млинів, Домирівку будемо їхати, зустрічі з жителями Млинова. Там буде концерт, буде така культурна програма. Ну, а потім далі Домидівка, теж будемо покладати там і квіти до пам'яті козакам. І далі Берестечка. У п'ятницю зранку в П'яшевій у монастирі буде правитись панахида. Субота і неділя також розпочнуться з неї. А далі, окрім офіційних заходів, на полі бою під Берестечком можна буде побачити майстер-класи володіння зброєю, театр вогню, власноруч відлити кулю до козацького пістоля, запустити у небо ліхтарик і спостерігати за грандіозним салютом і не менш грандіозною реконструкцією битви під Берестечком. Аби відтворити події останнього бою між козаками і шляхтою, до П'яшевої з'їдуться понад 200 учасників з клубів історичної реконструкції не лише України, але й Європи. На тлі битв, які відбувалися у минулому, сьогодні треба думати про те, яким чином об'єднувати людей. Ми хотіли б, щоб саме Берестечко стало щороку таким місцем, куди з'їжджається дуже багато людей, багато туристів, небайдужих, які б пам'ятали історію і на цих таких кривавих прикладах історії творили нове мирне майбутнє. В кінний обоз, який вирушив до Берестечка, козаками підрядилася і творча група телеканалу РТБ. Тож вже невдовзі чекайте кіноісторію про козацьку звитягу у програмі «Молодіжний прорив». Володимир Струс, Денис Коломис, інформаційна програма «День». Всеукраїнський фестиваль-конкурс козацької пісні «Встань, козацька слава, засвіти знамена» стартує на Рівненщині. Учасниками фестивалю стануть аматорські колективи з України та Росії. Урочисте відкриття фестивалю відбудеться у п'ятницю 24 червня о 12 годині у Державному історико-меморіальному заповіднику «Поле Берестецької битви». Конкурсні виступи глядачі зможуть переглянути 25 червня у Радивилівському районному будинку культури. А гала-концерт та закриття фестивалю відбудуться о 15 годині на центральному майдані Радивилова. Оржівський ОДЕК очолив турнірну таблицю чемпіонату області з футболу. У перенесеній грі оржівці у себе на полі розгромили аутсайдера ліги Радивилівський «Сокіл» 6-0. Два голи на рахунку Віктора Газицького. Поразу відзначилися Віктор Пуц, Дем'ян Назаренко, Михайло Трофимчук та Андрій Новак. Таким чином тепер ОДЕК випереджує Рівненську «Славію» на 2 очки. При цьому у нього є ще одна гра у запасі. Матч проти здолбунівського «Волинцемента» оржівці зіграють 3 липня. На цю годину у мене все. Більше інформації у наступному випуску. Мій колега Сергій Шидловський говоритиме про таке. Наркоманія молодшає, наголошують фахівці напередодні Всесвітнього дня боротьби із зловживанням наркотиками. На обліку обласного центру психічного здоров'я населення нині перебуває майже 1500 наркозалежних. З них майже 90% – люди до 35 років. Бійці невидимого фронту. 23 червня бійці підрозділу СБУ «Альфа» відзначають 17-й день народження. Цей спецзагін зазвичай виконує найбільш небезпечні завдання. Основна його функція – протидіяти терору. Знайомтесь без заморочок або практичний посібник про те, як можна влаштувати особисте щастя через інтернет. Волинянка Олена Красуля презентувала у Рівному власну книгу. Верхи та на возах. У такий спосіб рівненські козаки вирішили подолати шлях від Рівного до Берестечка, де 360 років тому відбулася битва між військом Богдана Хмельницького та армією Речі Посполитої. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі, хай щастить!